імпічмент президента. Рада ухвалила знакове рішення. Убивця в білому халаті. Як покарали санітара, який відправив на той світ 85 пацієнтів? Весілля в реанімації. Кіборг, що вийшов із коми, одружився просто в лікарні. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На фронті знову втрати. Внаслідок ворожих обстрілів один наш боєць загинув і ще одного поранено. Бойовики 12 разів порушили режим припинення вогню. Атакували українські позиції неподалік Кримського та Лаківки, Водяного і Новогригорівки. На кожен обстріл противник отримав відповідь. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще чотирьох поранено. Вночі ворог поновив обстріли наших позицій поблизу Водяного і Павлополя. А над ранок з гранатометів атакував оборонців Майорська. Нічні ворожі провокації дошкуляються нашим захисникам, які боронять позиції на Світлодарській дузі. Звідти репортаж Геннадія Вівденка. Це вже наше владіння. Перелетіло два рази сюди, перебило нам світ. Ну як днем вилазимо, то стріляють. Не дають робити, стараємось вночі. Начальник підрозділу Володимир із Житомирщини проводить нас своєю довіреною ділянкою. Вночі знову довелося зі стрілецької зброї змусити ворога замовкнути. От апарат хороший стоїть, успокоює добре. До окупованого Дебальцевого менш ніж 10 кілометрів. Будівельною технікою тут працювати небезпечно, але часу не гають. Пересуваються на вигідніші позиції, як можуть. Гордість підрозділу – новий спостережний пункт. Будували за новітніми технологіями, вночі навпомацьки. Справилися за півмісяці. Тут буде кулемет з ефективнішим кутом обстрілу. Все облаштували вночі. Все на руках. Перенесли сюди. Звідти туди, ви ж бачили внизу. О, спеціальна техніка, два чоловіка. Якщо тяжко, три. І все, вперед. І вся техніка. Вночі нічого не видно, як ви відомо. Навпомацьки це все робили. Тут аж донбаські ночі вони видні. От техніка стоїть. Японська. О, донбаська. Надвечір тут очікують нових провокацій. З настанням темряви активізовую у рази свої дії, обстрілюючи час від часу на наші позиції, запускаючи безпілотники, веде розвідку наших позицій. У траншеях і далі стежать за ворогом, запевняють зайвий раз, у відповідь вогонь не відкривають. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Дипломати ЄС схвалили продовження антиросійських санкцій через анексію Криму ще на рік. Наступного тижня це рішення мають розглянути уряди країн-членів. Передбачені візові, економічні обмеження для російських громадян і компаній. А ще заборонені інвестиції в Криму і заходження кораблів у порти півострова. Окрім того, українське МЗС запропонувало Брюсселю розширити санкції проти Кремля через російські паспорти, які почали видавати на окупованих територіях Донбасу. Це питання ще на розгляді європейських чиновників. А британське МЗС оприлюднило доповідь про порушення Росією прав людини в Криму та на Донбасі. Лондон звертає увагу на те, що Москва продовжує протиправні дії на анексованому півострові, чинить утиски кримських татар, не допускає туди міжнародних спостерігачів, а ще підтримує сепаратистів на сході України, постачаючи їм зброю і порушуючи Мінські угоди. Окремо згадується незаконне ув'язнення українського режисера Олега Сінцова і його голодування протягом 145 днів. Foreign Office наголошує, підтримка Росією конфлікту на Донбасі призвела до понад 10 тисяч смертей і змусила 1,5 мільйона українців покинути свої домівки. Нові докази причетності російських військових до катастрофи рейсу MH17 на Донбасі. Російська «Нова газета» опублікувала документи, що свідчать про присутність у регіоні 170 службовців Курського підрозділу ПВО в день, коли був збитий малайзійський «Боїнг». Це телефонограма з наказом про супровід військової техніки дорогами поблизу українського кордону. А також наказ про забезпечення 150 вояків – п'ятиденними пайками для проведення бойової операції. Ці дані підтверджують версію міжнародної групи слідчих, що пасажирський лайнер збила ракета, випущена з російського «Бука». Москва свою причетність до трагедії, яка забрала життя 298 людей, заперечує.
Перший американський політик, який зустрічався з новообраним президентом, сенатор Портман, розповів у Конгресі подробиці своїх переговорів з Володимиром Зеленським. Якої сенатор думки про нову владну команду, знає Дмитро Анопченко. Роб Портман, впливовий американський сенатор і співголова Конгресової групи підтримки України, зустрічався з новообраним президентом 30 травня, ставши першим американським політиком такого рівня, хто завітав до Києва. Проговорили тоді більше години, а ось про що Портман детально розповів лише зараз, виступаючи в Конгресі. Я хотів дізнатися більше про його плани, як він боротиметься з агресією Росії на Сході, з корупцією у своїй країні, як проводитиме реформи, які зроблять Україну сильнішою. Зеленському Портман не шкодував компліментів. Сказав, зустрічу вражений, про самого співрозмовника відгукнувся, мовляв, він розумний, симпатичний і рішучий. Про головні теми повідомив, це необхідність в сучасних озброєннях і допомога в боротьбі з пропагандою. Він відверто говорив про хоробрість своїх військ, а також про їхні потреби зброї та елементарних речах. Ми говорили і про російську пропаганду вздовж східного кордону, і про спроби заглушити сигнал українського телебачення, щоб посіяти насіння розбрату серед жителів Донбасу, і про ідеї, які допоможуть протистояти цій пропаганді, перешкодам і дезінформації. Я вже зв'язувався з Держдепартаментом щодо цих ідей. Сенатор також сказав, передав в адміністрацію Трампа прохання, з якими до нього звернувся там же в Києві новий начальник Генштабу, не уточнивши, що саме просять військові, але, ймовірно, маючи на увазі запит на поставку зброї, зокрема й летальних озброєнь. Сам же політик, в свою чергу, відверто сказав Зеленському, що в Штатах очікують реальних реформ, назвавши їх головною умовою для співпраці зі Штатами. Зеленський сказав, що справді прихильний до реформ, і в нього теж немає ілюзій, наскільки жорсткими вони будуть. Сподіваюся, йому не забракне сміливості довести все до кінця в боротьбі з корупцією, в прозорості роботи уряду, в цивільному контролю над армією. Він розуміє, це єдиний шлях і, відверто кажучи, основа партнерства США з Україною, а з правового погляду – умова нашої майбутньої військової допомоги. Як бачите, меседж досить чіткий. І це одночасно і сигнал серйозної підтримки України в Конгресі, і того, що без реальних реформ цієї підтримки може не бути. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». 75 років від дня Д. У Європі з розмахом відзначають річницю висадження союзних військ у Нормандії. Як відбулося вшанування? Далі в сюжеті. Урочистості розпочалися ще напередодні в британському місті Портсмут. Багато років тому тут готували операцію, що відкрила другий фронт у Другу світову і звільнила Францію від нацистів. У церемонії вшанування полеглих узяла участь британська прем'єрка Тереза Мей. Це її останній офіційний вихід перед відставкою. Побував на урочистостях у Великій Британії і французький президент Еммануель Макрон. Церемонію відкрила королева Єлизавета ІІ. 75 років тому сотні тисяч молодих солдатів, моряків і військових покинули британські береги заради свободи. У зверненні до нації в той час мій батько, король Георг VI, сказав, від нас вимагається дещо більше, ніж мужність та витривалість. Нам потрібне відновлення духу, непереборна рішучість. І це саме те, із чим ці сміливі чоловіки стали до бою, оскільки доля всього світу залежала від їхнього успіху. Основні події сьогодні в самій Нормандії. Туди прибули лідери європейських держав. Свого запрошення не отримав російський президент. Мовляв, зустріч має бути на рівні прем'єр-міністрів. Москві дозволили самі обрати, хто представлятиме Кремлю Франції. Та нікого не знайшлося. Водночас організаційні особливості не завадили президенту США Дональдові Трампу разом з дружиною прибути до Нормандії. Особливі гості на святі – самі ветерани. Під час урочистостей, які 75 років тому, двоє учасників тих подій висадилися в Нормандії на парашутах. Це британці Гаррі Рід, якому вже 95, і на рік молодший Джо Гаттон. Мало хто знає, але цій операції передувала трагічна підготовка. У квітні 44-го під час військових маневрів німці зненацька заскочили американські кораблі. Вояки сприйняли ті події за навчальні. Загинуло майже 750 солдатів та моряків. Інформацію про ці події засекретили, щоб не нашкодити спецоперації. 6 червня 1944 року Збройні сили Великої Британії, США та Канади висадилися на Нормандському узбережжі. Попри несприятливі погодні умови та спротив німецьких військ, до кінця дня на півночі Франції висадилося понад 150 тисяч солдатів та офіцерів.
Щоразу плачу, коли сюди приходжу. Цим дітям їм було по 18-19 років. Вони були надто юні, щоб пити, водити авто, голосувати, але не надто юні, щоб вмирати. 5 років тому у 70-ту річницю подій на урочистостях був присутній тоді ще президент України Петро Порошенко. Там же відбулася зустріч представників Берліна, Парижа, Києва та Москви. Вона дала початок так званому нормандському переговорному процесу, який мав вирішити збройний конфлікт на сході України. Ірина Іванова, Юрій Романюк, новини телеканал Інтер. Нападникам на активістку Катерину Гандзюк оголосили вирок. 5 підозрюваних визнали свою провину і назвали імена замовників, тож їм пом'якшили обвинувачення. Координатору нападу Сергію Торбіну Покровський райсуд Дніпропетровської області присудив 6 років і 6 місяців за ґратами, а виконавець Микита Грабчук дістав 6 років. Інші учасники – Вишневський та Васянович – по 4 роки, Віктор Горбунов – 3 роки ув'язнення. Нагадаю, на херсонську активістку Катерину Гандзюк напали торік у липні. Її облили кислотою. За кілька місяців після численних операцій Катерина померла. Парламент схвалив у другому читанні законопроект про тимчасові слідчі комісії, в якому передбачена процедура імпічменту президента. Тепер справа за виборчим кодексом. Чи встигнуть депутати проголосувати його до виборів? Ксенія Барвіненко розкаже. За традицією, четвер у парламенті – день результативних голосувань. Уже зранку під куполом – повна мобілізація. Розглядають останні поправки до законопроекту про тимчасову слідчу комісію. І відразу – на голосування. Цей закон буде дієвим, що представники виконавчої влади будуть чітко відповідати згідно з законодавством за недостовірну інформацію або не своєчасно надану інформацію. Голосуючи за цей закон, ми вирішуємо одразу декілька питань. Ми вирішуємо питання належного парламентського контролю. Ми вирішуємо питання можливостей для опозиції балансувати і впливати на діяльність коаліції, в тому числі, якщо там є злочинна бездіяльність. Та найголовніше, за що боролися в парламенті, можливість імпічменту. Закон дозволяє створювати спеціальну ТСК у складі народних депутатів, спецпрокурора та слідчих. Комісія розслідує обставини вчинення президентом державної зради або скоєння іншого злочину і перевіряє обґрунтованість доказів. За практикою це виглядає так. 226 народних депутатів мають ініціювати це питання. Після цього тимчасова слідча комісія створюється, яка опрацьовує ті обставини, формує свій висновок. Якщо цей висновок буде про те, що є ознаки скоєння президентом злочину, цей висновок направляється для прийняття рішення Верховним судом і Конституційним судом. Без рішення цих двох інстанцій далі рухати процес неможливо. Після цього парламент приймає рішення 3/4 голосів. Та з іншими голосуваннями в парламенті не склалося. Нардепи відмовилися звільняти очільника Міністерства закордонних справ Павла Клімкіна, голову Служби безпеки Василя Грицака та міністра оборони Степана Полторака. Усе це були ініціативи президента. Далі за планом – виборчий кодекс. До нього майже 4,5 тисячі поправок, тож обранці вирішили не гаяти часу. Головні зміни – скасування мажоритарки та відкриті виборчі списки. Це найбільш прогресивна система виборів, яка передбачає, що люди мають змогу обирати не тільки політичну партію, а ще й самостійно визначати, хто від цієї політичної партії має бути в списках цієї партії. Не вожді, а громадяни України будуть мати таке право. Утім, часу залишилося обмаль 3 тижні до завершення каденції. Якщо ж депутати не встигнуть, то власний виборчий кодекс доведеться писати вже новому парламенту. Ксенія Барвіненко, Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Геннадій Анікієнко. Новини, телеканал Інтер. Партія «Опозиційна платформа за життя» йде на парламентські вибори. Про це оголосили на з'їзді політсили, який відбувся сьогодні. Керівники «Опозиційної платформи» презентували передвиборчу програму. Мы принесем в страну мир, мы улучшим жизнь людей, мы восстановим стабильность, мы сделаем все, что они хотят видеть в стране, потому что мы знаем, как это делать, в отличие от многих. И я убежден, что задав такой старт, как сегодня, начав эту работу, начав эту борьбу, мы достигнем успеха, и вам не будет стыдно за то, что вы нас отправили в бой. Ми побідемо, ми вместе, победа буде за нами, з нами мільйони.
Убивця в білому халаті. У Німеччині до довічного ув'язнення засудили медбрата Нільса Хегеля. Його визнали винним у вбивстві 85 пацієнтів. Тетяна Логунова розкаже подробиці цієї моторошної історії. До цього судового процесу була прикута увага всієї країни. Нільса Хегеля, санітара, який працював у клініках Нижньої Саксонії, визнали винним у вбивстві 85 пацієнтів. Це наймасовіше вбивство в історії післявоєнної Німеччини. Пацієнтам Хегель вводив великі дози ліків, чим викликав зупинку серця, а потім намагався їх реанімувати, щоб заслужити визнання колег. Здебільшого медбратові це не вдавалося. Його жертвам було від 30 до 90 років. Сьогоднішній вирок – другий для Хегеля. Кілька років тому його вже засудили до довічного ув'язнення за звинуваченням у вбивстві 6 пацієнтів. Проте родичі людей, які раптово померли в клініках Ольденбурга та Дельменхорста, де працював Хегель, ініціювали нове розслідування і повторний процес. Я пообіцяв своїй родині, що ми не лише посадимо вбивцю за грати, а й притягнемо до відповідальності тих, хто не зупинив цієї серії вбивств і дозволив злочинам статися. Йдеться про колег Нільса Хегеля, медперсонал тих лікарень, де він працював. Слідчі вже зацікавилися, чому ніхто не звернув уваги на те, що на змінах Хегеля так часто помирають люди. І чому він без санкції лікарів мав вільний доступ до сильнодійних препаратів. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». І знову про допомогу благають батьки дитини, що опинилася в біді. Денискові ще немає 3 років і більшу частину свого життя він бореться з рідкісним раковим захворюванням. Онкологія буквально з'їдає його зсередини. Рідні Дениска знайшли клініку, де хворобу успішно лікують, але ціна одужання – 80 тисяч євро. Він дуже чутливий. Маленький Дениско дуже любить допомагати мамі та бабусі готувати. Постійно грається з посудом. Щоправда, наразі лише іграшковим. І не вдома, а в стінах обласної лікарні, куди вперше потрапив ще 5 місяців. Ми потрапили туди з скаргами на ніжку. І після обстеження, аналізів, ще буквально через місяць-півтора нам діагностували це захворювання, яке ми зараз на даний момент лікуємо. Це гістеоцитоз клітинного Нангарса. Захворювання доволі рідкісне, і Дениско мужньо бореться з ним уже понад 2 роки. Але довгоочікуваної ремісії досягти не вдається. Хлопчик переніс операції, реанімацію та тривалий курс хіміотерапії, якою підтримують його організм. Зараз стало питання про те, що в нього залишилось одне вогнище в крилі з духовиної кістки. Йому це вогнище треба видалити. Для того, щоб знати, потрібна йому хіміотерапія далі, не потрібна йому хіміотерапія далі. Якщо йому потрібна хіміотерапія, повинна бути продовжена, то є в якому об'ємі. Якщо операція може поставити крапку в 2-річній історії хвороби, то ця операція має бути виконана, звичайно, максимально швидко. Проте мама хлопчика Аліна такої операції боїться. Денис вже переніс 2 операції на бедрі, там, де рекомендують лікарі. Але на даний момент пухлина знаходиться всередині, загнута всередині бедра. Я не можу погодитися на цю операцію. Це каліцтво. Багатонадійні шанси на одужання Дениска без операційного втручання дають італійські лікарі. Ми звернулися до клініки Італії. Ця клініка якраз спеціалізується на рідкісних захворюваннях, виліковує таких маленьких діток. Тому у нас дуже велика надія, що нам там допоможуть. Утім, коштує цей шанс 80 тисяч євро, які рідним хлопчика ніяк не вдається зібрати самотужки. Аліна вірить, що завдяки небайдужим її син обов'язково одужає. І вже вдома залюбки допомагатиме їй разом готувати смаколики. Анастасія Старовит, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Для хлопчика зараз важлива кожна гривня. Якщо ви можете допомогти Денискові, запишіть реквізити рахунку його мами. Зараз вони на екрані. Також ця інформація є на нашому сайті. Подробності є в розділі «Ми допомагаємо». У Дніпрі поранений боєць одружився просто в реанімації військового шпиталю. Олександр Безпалов понад тиждень пролежав у комі. Весь час біля нього була наречена Аня. Коли ж опритомнів,
пара вирішила побратися. Сьогодні відбулося справжнє весілля в лікарняній палаті з гостями, вінчанням, за свідків лікарі. Вітала молодих і Олена Мандалюк. Реанімаційна палата Олександра сьогодні радше нагадує святкову залу. Повітряні кульки, квіти, гості. Біля бійця найрідніша для нього людина – кохана Аня. Виконуючи високий громадський обов'язок, представник влади, я оголошую вас чоловіком і дружиною. Одруження відбувається за всіма правилами. Спочатку співробітники РАЦО розписала молодят, потім – вінчання. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Аня зізнається, з Олександром про весілля мріяли давно, однак війна внесла у їхні плани свої корективи. Військовослужбовець дістав тяжке поранення в голову, куля влучила в око, зупинилася за кілька міліметрів від потиличної кістки. Медики лікарні імені Мечникова зробили, здавалося б, неможливе. Врятували бійцю життя. Нашим врачам больниці Мечникова прийшлося зробити складну, унікальну операцію по звільненню кулі, по звільненню останків кості черепа, які залетіли глибоко в мозок, вбрати гематому і, по суті, відновити функції головного мозку. Олександр 11 діб пробув у комі. Кілька днів тому його від'єднали від апарату штучної вентиляції легень. Він почав дихати самостійно. Лікарі кажуть, боєць іде до одужання. У цьому неабияка заслуга його коханої. Вона не відходить від нього ні на секунду. Дівчина на п'ятому місяці вагітності чекають на хлопчика. Вже навіть обрали ім'я – Олексій. Він захотів, так от так і буде. Мужчина має називати сина, мать має називати дочь. Ми як-то так от договорились. Я назву дочь. Лікарі кажуть, спершу молодятам буде непросто. В Олександра попереду ще є реабілітація. Скільки вона триватиме, говорити зарано. Однак сподіваються, що до пологового будинку боєць вже піде самостійно. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. 130 років сьогодні виповнюється українському авіаконструктору Ігорові Сікорському. Саме він розробив гелікоптери і був автором першого авіалайнера «Ілля Муромець». За своє життя Ігор Сікорський побудував понад 80 типів літальних апаратів і побив понад 300 світових рекордів. Історія великого винахідника в сюжеті Магди Кривов'яз. It all began when I was just a boy in Kyiv. I dreamt that I was aboard a beautiful, luxurious ship. And even in my dream, I knew the ship was flying. Це аудіозапис – один з небагатьох, на якому можна почути голос авіаконструктора Ігоря Сікорського. Ще маленьким хлопчиком він мріяв літати. Тоді йому казали, що це неможливо, але його надихали ескізи Леонардо да Вінчі та романи Жюля Верна. Його улюбленою книжкою був «Ройбур-завойовник» Жюля Верна. В ній йдеться про фантастичний літаючий корабель, який часто снився Сікорському. Свій перший гелікоптер з гумовим моторчиком Ігор Сікорський створив, ще будучи гімназистом, у віці 12 років. Перший свій гелікоптер Сікорський зібрав у дворі батьківської садиби 1909 року, коли вже був студентом КПІ. Щоправда, тоді апарат так і не злетів. Спробу повторив за рік, і вона вдалася. Як він сам жартував, піднявся сам, але без мене. І Ігор зрозумів, що до того ще рано підходити, і повернувся до традиційних літаків. Славу Сікорському приніс легендарний «Ілля Муромець», перший авіалайнер. На ньому ж конструктор здійснив найтриваліший на той час переліт Петербург-Київ-Петербург. А в роки Першої світової цей літак став бомбардувальником. Він своїм появою наводив жах. 85 всього літаків було збудовано, і ворогу, німцям, вдалося тільки наприкінці війни два з них посадити. У 1917 році Сікорський змушений тікати від більшовиків до Америки. Там викладає математику та фізику і далі працює над розробками. І нарешті втілює свою мрію і створює перший у світі гелікоптер. Почались замовлення, і далі вже фірма почала працювати в цьому напрямку. Його винаходи мали нести таку гуманітарну місію, от, рятувальну. Тобто літак «Ілля Муромець» мав стати пасажирським, а ось гелікоптери – саме медичними, рятувальними. Експозиції, присвячені Сікорському, постійно поповнюють його родичі, передають на батьківщину його речі, документи та моделі винаходів. Вони передали нам дуже цінний електронний архів з фотографіями, документами, кресленнями та фільмом з голосом Сікорського. А його гелікоптери сьогодні використовують для гасіння лісових пожеж, для медичної допомоги та потреб військових. Ними літають президенти та високопосадовці. Він мріяв і вірив в те, що
Він створить цю науку, і він зможе літати. І так і сталося. Отже, це була людина мрії та справи. The work of the individual still remains the spark that moves mankind ahead. Магда Кревяз, Дмитро Курченко, Вадим Свірідонов. Новини, телеканал Інтер. І це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дякую за увагу і до завтра.